Цілий рік я знімала рубрику про поради рибалкам. В основному спостерігала зі сторони. Спробувала і собі посидіти з балалаєчкою над ополонкою під час зимової риболовлі в 10-градусний мороз. Правду кажучи, екстрим ще той. По-перше, холодно. По-друге, постійно прислухаєшся, чи не тріскає крига під ногами. Весняна нерестова заборона позаду. Тож я знову вирушаю на пошуки золотої рибки. Сьогодні ловитиму біля села Піски Миколаївської області. Тут є дикі місця, і мінімум двічі на рік рибалки-аматори влаштовують змагання. Як на мене, то поплавкова снасть найпростіша і найдоступніша. Я собі придбала ось таке вудлище, воно коштує гривень 130. Також взяла додаткову котушечку за 30 гривень, придбала готовий комплект волосіні з поплавцем, грузилом та гачком. Приступаємо до риболовлі. Мабуть, для початківця найскладніше – це ось якраз розкласти оцю вудку. Але цікаво. Можна було придбати мотиля чи опариша, але тато, відряджаючи мене на риболовлю, вкопав мені черв'яків. Активно рухається, отже сьогодні буде гарний кльов. За порадою досвідчених рибалок поплюю на гачок. Ну і побажайте мені ні хвоста, ні луски. Подивіться, як небо відзеркалюється у воді, як гарно розпускається латаття. І коли починає клювати, взагалі таке відчуття, наче серце завмирає, подих перехоплює. Весь організм сигналізує – тільки не злякай. Майже одразу на черв'яка спіймала маленького бичка. І все, півгодини тиші. Оскільки риболовля – це постійний пошук, змінюю локацію і вид наживки. В якості принади спробую перевірений дідовий метод. Білий свіжий батон та куряче яйце. Білок нам не потрібен, тому, в принципі, ми його можемо виляти. Нам потрібен лише жовток. А тепер поєднаємо яйце з м'якиттю. Майже в мене готово. Ось подивіться, який воно має вигляд. Рибалки кажуть, що на хліб найбільше риба клює. От зараз і перевіримо. Відщіпуємо шматочок від нашого хліба. Решту хліба ховаємо. І насаджуємо його на гачок. І тепер можемо знову рибалити. Якщо не витримана консистенція, то кулька може зіскочити з гачка або розчинитися у воді. Це ми спіймали на найсмачніший миколаївський хліб. Рибка маленька, тому я пропоную її відпустити. Якщо не сприймати риболовлю як спосіб добування їжі, то від неї можна отримати чимале задоволення. Гарного вам кльову та багатого улову! Ще зустрінемось!